Святкування Дня міста – це не лише святкова колона, зіркові гості та гарно вбрані обухівчани, а й відзначення кращих з кращих жителів міста. Вже традиційно щороку перед суботнім святкуванням до ошатної зали Обухівського РЦКД запрошують тих, хто заслуговує на особисті привітання з нагоди відзначення Дня міста. Біля входу кожному дарують красивий журнал про місто, де вказані і ті, кого будуть нагороджувати. А далі реєстрація присутніх. Поки ще не всі зібралися, присутні мають змогу подивитися творчу виставку. Як же обирають, кого нагороджувати? Формування списків нагороджених починається задовго до Дня міста, адже самі підприємства та підприємці, трудові колективи установ та організацій визначають, хто з працівників заслуговує особливої уваги за досягнення на трудовій ниві. Отож, у залі були і електрики, і сантехніки, і менеджери, і юристи, і педагоги, і багато-багато інших представників різних професій. Слово для привітання мав очільник нашого міста Олександр Левченко, який, власне, і нагороджував всіх запрошених. Яку б ми галузь би сьогодні не брали, про кого б ми не говорили, нам є чим пишатися. І більшість із вас тримає отакий невеличкий наш з вами звіт про ту пророблену роботу, і промисловість, і підприємництво, і освіта, і дошкільні навчальні заклади, і медицина, і житлово-комунальне господарство, і транспорт, і зв'язок, і торгівля, і сфера послуг. Повірте, все тільки на краще. Грамоти та подяки міського голови, красиві квіти та матеріальні подарунки, а також фото на пам'ять – все це було 14 вересня. Окрім офіційних привітань, найкращих жителів міста вітали як співаки, так і танцівники місцевих творчих студій та колективів. А свято на цьому не закінчилося, воно лише розпочалося. Про події 15 вересня дізнайтеся в наступному сюжеті.